Я дуже тішуся, що прийшло, ну, поки не дуже багато людей, але все ж прийшли. І дуже вдячна всім, хто сьогодні прийшов на цю презентацію, тому що, як ви можете зрозуміти, так, я про це говорила всюди на Фейсбуку, де згадувала про сьогодні, про книгу, про презентацію, власне, про те, що ітиметься сьогодні про дуже важливі речі. Ми сьогодні говоритимемо на дуже важливі теми і актуалізуватимемо дуже важливі проблеми і питання. І, власне, приводом для цього став роман «Зашморги». І сьогодні ми будемо спілкуватися про нього, і не лише про нього, очевидно, з авторкою, з Лесею Басюк. Вітаємо, Лесю! Хочу сказати, що особистість Лесі стала для мене таким відкриттям, дуже приємним, тому що дуже багатогранна людина, Лесі Басюк, як ви, очевидно, теж знаєте, мешкає зараз більше у Відні, там працює. І, власне, Лесі є науковицею, є германісткою, літературною перекладачкою, а також журналісткою, публіцисткою. І має інші досвіди, так, це робота з фотографією, так, тому що ви, наскільки я знаю, є співвидавчинею і редакторкою видання, присвяченого аналоговій фотографії. От, ну, крім того, звичайно, що Леся є авторкою наукових праць і також видала роман, знайдений роман, так? «Син України». Так. Я, на жаль, не читала, але знаю, що видала «Темпора», я так розумію, що так. Це щось має бути дуже цікаво. Також, наскільки знаю, ви перевидали працю, присвячену операції «Вісла», так, теж Коваля. От, тобто, ну, дуже справді багатогранна особистість, я думаю, що багато ми ще не знаємо. От, але, власне, художній текст, роман перший. Так, художній твір, це перший. Так, художній твір, це перший. Вперше в історії Лесі, так? Так.